18.30 за Києвом, триває живий етер на четвертому. Це програма «Повечір'я». Я Володимир Куріний. І наступних півтори години, як і завжди, будемо говорити з нашими гостями про актуальне і важливе для кожного. Ну і нині я радий представити нинішніх гостей нашої студії. Це політтехнолог Олег Пастернак. Вечір добрий. Добре. Це Єгор Фірсов, народний депутат восьмого скликання. Вітаю вас, пане Єгоре. Вітаю я вас. Ну і з хвилини на хвилину чекаємо у цій студії на Дмитра Снігирьова, співголову громадської ініціативи «Права справа», та Сидіра Кізіна, голову Житомирської облдержадміністрації 2014 року та представника партії «Свобода». Ну і для наших глядачів розраховуємо на вашу активність. Дзвоніть нам в студію, ставте ваші питання, висловлюйте з приводу усіх тем, про які сьогодні будемо говорити. Це можна зробити за номером 0800 509 222. Крім того, можете вільно доєднатися до етеру в форматі відеодзвінка через месенджер, вайбер чи телеграм. Там номер інший, плюс 38 098 404 4404. Ну і власне до першої сьогоднішньої теми. Народного депутата Олександра Дубінського виключили зі складу партії «Слуга народу». Про це повідомляє прес-служба політсили. Причина – порушив статут і дискредитував «Слугу народу». 14 березня на офіційних зборах Київської обласної партійної організації керівником замість Дубінського обрали народного депутата Андрія Мотовилівця. Водночас Дубінський може оскаржити рішення про вилучення на наступному з'їзді «Слуги народу». Далі пряма мова голови політсили Олександра Корнієнка. Обсяги розмов, які були в пана Дубінського з паном Арахамією, зі мною, з президентом України на фракції, да? І з них можна створити вже невеликий гостросюжетний фільм, десь години на дві. Неодноразово ці розмови були, вони призвели до того, до чого призвели. Ми йому відкрили шлях у велику або малу політику, як він вже вирішить. Якщо тобі зелений колір вже недоречний, хочеться від нього ізбавлятися, там чи як було в класиці переписки відомої вже тепер на всю країну, то я думаю, ми таку можливість дали. Тепер зелений колір не тяготіє над паном Дубінським. Сам Дубінський 14 березня скликав власного заходу, де ухвалив рішення про переобрання голови та обрання членів політради Київської обласної організації «Слуг народу». Каже, її намагалися захопити окремі функціонери партії, а сам участі в цьому брати не захотів. Давайте послухаємо. А сегодня произошел фактически попытка рейдерского захвата Киевской областной организации отдельными функционерами партии «Слуга народа», которые воспользовались для этого изменениями в уставе партии на вчерашнем съезде 13 марта. Разом із тим, партія дорослішає, виправляє помилки і рухається далі. Під час виступу на з'їзді «Слуг народу» президент Володимир Зеленський зазначив, що команда поступово очищується від випадкових людей. Президент закликав членів своєї політсили бути єдиними, зосередитися на важливих законах і думати на кілька кроків наперед у межах стратегії партії. Почуємо. Вважаю, ви подорослішали, визнали помилки та зробили висновки. Ми поступово очищуємо команду від засланих казачків, як кажуть, та випадкових людей. Є і такі. І ми готові рухатись далі. Ну, отже, будемо обговорювати. Вітаємо Сидіра Кізіна в нашій студії. Вечір добрий, пане Сидіре. Доброго вечора. А, пане Олеже, але перше питання до вас. Ну, от бачимо, президент декларує очищення від засланих козачків. Як вам здається, чи можна Олександра Дубінського включити до цієї категорії? Якщо так, то хто ж тоді його заслав у склад президентської і фракції, і партії? Ну, напевно ж, ми не відкриємо великої таємниці, що Дубінський був квотою Ігоря Валерійовича Коломойського в тому числі. Але, принаймні, потрібно нагадати, що пан Дубінський все ж таки виграв округ. Округ дуже непростий, якщо це Київська область, це Васильківщина. Округ з суперники були важковаговиками. З жвавими кримінальними традиціями, земельних дерибанів клану, інтересів кланів різних регіональних, в тому числі кланів заслуг. І саме цей округ обрав найбільший, найважливіший опічник Петра Олексійовича Порошенка, це пан Кононенко. Да? Друг молодості. Тепер я вам хочу сказати так, якщо хтось вважає, що Дубінський виграв лише завдяки зеленому кольору, то ну, це не так. Як спеціаліст виборчих технологій, я вам хочу сказати, що Дубінський
Це не плюс до нього. Мав якийсь особистий рейтинг? По-перше, він мав пізнаваність високу, але не цей фактор зіграв його перемозі найвагомішу роль. Це безпосередньо робота в окрузі. Він дуже багато часу витрачав на спілкування з виборцями простими. При цьому мають відповідний темперамент, у нього це відбувалось швидко, яскраво, сильно. Да. І плюс, звісно, же шліф від «Слуги народу», це зелений тренд, він також мав вплив там, плюс, зразу вже давав плюс 25% довіску. Але і Кононенко не сидів, давайте чесно скажемо, які були розгорнуті мережі по всьому окрузі. І тепер зараз, коли ця ситуація є, напевно, не дуже правильно звинувачувати Зеленському, що йому вже не личить кохання зеленого кольору, враховуючи відповідну рекламу, яку всі пан колишній нинішній президент. Була така. Да. І в тому випадку я б сказав, що те, як зараз обійшлися, виглядає, звісно ж, дуже-дуже емоційно і навіть трішки некоректно. Окей, так, зараз зафіксуємо. Пане Ігоре, статус засланого казачка підходить Дубінському? Він, в принципі, не приховував своїх зв'язків з Коломойським, працюючи на 1+1, і завжди його вважали лобістом номер один інтересів олігарха. Як вам здається, президент цими словами, він визнає, по суті, свою помилку кадрового підходу? Слухайте, Дубінський не засланий казачок. Я вважаю взагалі, що Дубінський – це така потвора. Вам не почулось, реальна потвора. З огляду на те, що він вчиняв і скільки по ньому є розслідувань, в тому числі і від Бігусенфо, наприклад, ми знаємо, що це людина, яка в 2014 році дискредитував Євромайдан. Євромайдан, керувала оцим всім потоком фейків, причому в найбрудніших його проявах. Про те, що інтересів екс-міністра доходів і зборів Клименка і його саме так, давайте правильно пояснимо, що тоді в 2014 році була сім'я Януковича, Курченка, Клименка, Захарченка і все інше, яке назбирали, награбили величезну частину коштів і мільйони фактично витрачали на дискредитацію Майдану. Ось освоювачем цих мільйонів в той час був Олександр Дубінський, який розганяв фейки про те, що на Майдані, виявляється, там по ВІІ надають якісь послуги і так далі. Я навіть не буду поглиблюватись у це, але це є доведений факт. Окрім того, я мовчу там про купу явно проросійських антиукраїнських висловлювань. І я відверто дуже радий, що Володимир Зеленський, його оточення зробили мужній крок від того, щоб позбутись навіть ще раз не засланих козачків, а ось таких потвор політичних, які були в парламенті, і позбулись, вийшли їх зі своєї команди. Єдине, що залишили, звичайно, Дубінський залишається народним депутатом. Якщо він такий крутий, як каже пан політолог, будь ласка, правильно буде написати заяву, зараз піти на довибори в Київську область і виграти ці вибори. Аби що, аби просто довести Офісу Президента, що він краще? Зачекайте, аби все було, скажімо так, по-чесному. Я розумію, що питання там по-чесному, справедливість, це взагалі не для Дубінського, не буде він це робити, він знає, що він ці вибори програє, ніхто за нього не проголосує, ні, немає. Ви би на округ проти нього пішли би. Ще раз? Ви би на округ проти нього пішли би. Ви знаєте, це не мій округ, але якщо треба було б зрозитись, скажімо так, вийти в такий політичний ринг з Дубінським, я б з радістю це зробив. Окей, Сидоре, зараз дамо вам слово, є дзвіночок глядача в нас, давайте поспілкуємося з людиною. Вечір добрий вам, як вас звати, звідки ви? Добрий вечір. Дзвоню з міста Києва. Слухаємо. Ви знаєте, дивишся на це все, хто прийшов до влади? Прийшли люди шоу-бізнесу, шоумен. І ось нам показують кожної п'ятниці, четверга шоу засідання РНБО. Тепер шоу з... Ми чули колись на минулому з'їзді мікроби і бактерії. Тепер знайшли, як кажуть, одну потвору. Якщо так розібратися, за що вони голосують, то там таких людей набагато більше. Хоча говорив, що їх вибирав комп'ютер і таке інше. Бачите, президент же говорить, він очищує лави партії. Ви розумієте, є така стара добра приказка, звідки гниє риба. Не з хвоста, розумієте? Тому гниє з голови, і ці люди не випадкові. Очистять з хвоста, от почали очистку.
Да, вот, але це я ще говорю, це є просто шоу. Нам будуть його показувати. А я хочу просто звернутися до людей. Якщо ви після кожного цього шоу подивилися в холодильник, подивилися в платіжку, подивилися в свій гаманець, і вас там нічого, вас все гірше і гірше, нема чого на це все шоу дивитися. Ну, тобто ви не вірите, треба, що президент дійсно... Треба очищатися від такої влади. І чим скоріше, тим краще. І вчитися на своїх помилках. От включати, знаєте, як то кажуть, робити щеплення, вакцинацію. Нам от зараз погано так. Включати фільм «Слуга народу» і порівнювати, що ж нам там показувало і що воно зараз є. От таке щеплення робити, вакцинацію від дурості, бо бідні, бо дурні, розумієте? Почули, почули. Дякую вам за дзвіночок. Спасибі, що дивитесь. Залишайтесь з нами. Сидір Кізін, стосовно почутого, ну і процесу, який триває, от нині у пропрезидентській поліції. Абсолютно, пані дозвонювач, абсолютно правильно схарактеризувала це шоу, але я от хотів би заперечити колезі в плані того, що, знаєте, є потвора, а є така прекрасна, чиста і невинна політична сила на чолі з президентом, який не знав. Ну, не знав він, що в нього є такий персонаж, як Дубінський. Ну, не знав його історії, не знав, що він, значить, чим він займався до того, не знав, що на каналі Коломойського він, вдаючи розслідувача, так, працював, збагатившись, і там має десятки квартир, мама любить скорість і все решта. Не бачив, як Дубінський атакував закон про мову, як Дубінський антиукраїнською пропагандою займався, уже будучи в парламенті в їхній фракції. Нічого цього не бачив, і лише зараз прозрів президент разом з керівництвом фракції. І я бачу там розмови якісь з Дубінським. Може, Сполучені Штати допомогли, ввівши санкції? Так от, власне, ніяка це... Слухайте, все вони бачили, і вони і Дубінський, це не розлий вода і одне ціле. І тільки після того, як Сполучені Штати вдарили по Дубінському, вже незручно якось вийшло. Уже треба і самим ніби реагувати. І то... Коли була санкція, а коли виключили Дубінського. Ну, це називається іншими словами. Вони солідаризувалися з Дубінським, і вже коли не можна було далі тягнути, вже коли, ну, це вже непристойно виглядало, і коли партнери, значить, на яких одна надія, уже визначилися і прийняли рішення на найвищому політичному рівні. Лише після цього запізніла реакція «Слуги народу». Ну, разом з тим лунають слова і шоу, і піар, те, що робить президент. З іншого боку, ну, які в нас ще є приклади, коли би голова якоїсь політичної сили так от публічно ініціював би виключення важливого депутата, ризикуючи, по суті, виходом, можливо, цілої групи, там, з 10-15 людей, йдучи на конфлікт з бенефіціаром, стейкхолдером, можна казати. Ну, і тут, ну, треба ж, мабуть, таки розуміти, що і запроваджені санкції, вони ж, по суті, не зобов'язували президентську поліцилу якось відреагувати. Це очікувало, звичайно. Але, ну, Офіс президенту, ну, по суті, міг би проігнорувати, сказати, ну, хай суд вирішує там, чи дійсно має причетність пан Дубінський і так далі. Чи як ви вважаєте, пане Олеже? Дивіться, я дещо відреагую щодо критики пана Дубінського. Не збираюсь в позицію його адвоката, звісно ж, зараховуватись, але пана Дубінського обрали люди в мажоритарному окрузі, виборці. 40% виборців. І коли ми говоримо, що та людина якась не є така, бо нам особисто, суб'єктивно, щось не подобається в його діяльності, ну, це, власне, наша об'єктивна чи суб'єктивна думка для нас. Але, принаймні, для тих виборців, які зараз голосували і дивляться нашу передачу, напевно, ну, називати певними формулюваннями цю людину буде важко. Ну, складно, ну, неправильно, нелогічно. А тепер щодо, навіщо все це шоу? Ну, дивіться, Офісу президента потрібно продемонструвати боротьбу з олігархатом. Звіт має надходити, ну, приблизно кожен тиждень щось має відбутися. То, наприклад, харківські угоди, які б'ють по Ахметову, раз. То тепер санкції на Дубінського, і має бути якась дія,
в межах медійно-інформаційного поля України, яка б свідчила про те, що Дубінський якось крається також. Ну, арештувати його поки, я так розумію, немає підстав, тому вирішили політичний метод використати в боротьбі проти нього. Тепер все це війде в звіт. Ага, у нас в Україні відбувається планомірна антиолігархічна боротьба з виключенням певних клієнтів олігархів з лав там влади, монобільшості, партії влади, тощо. Будь-яку канву можна підігнати. Тому це вписується в цей сценарій геополітичного розрахунку, да, продемонструвати Заходу активну антиолігархічну порядок денний антиолігархічний і фактично... Коли його насправді немає? Чи насправді він є? Звісно, розумієте, ну, його не те, що немає. Його, ну, певна асоціативна імітація певних дій, да? Але ж глибоко трясти великий капітал ніхто в Україні не буде. Так, зараз про це продовжимо. Є ще дзвіночок у нас. Вечір добрий вам. Як вас звати? Звідки ви? Алло? Так, слухаємо вас. Я з Чернігова. А, дуже приємно. Мені 71 рік. Я оце слухаю вас. Як так можна? Вся держава, весь світ у короні, а навкруги одні експерти і політологи. Хай із цього президента, як тільки хватає хисту. Як так можна? 80% людей похилого віку, і всі в тому числі і я, мені 71 рік, кричать, що їм погано живеться. Давайте співака, всіх 112 каналу, із тих каналів. Кого ви запрошуєте туди? Ось... Так, а кого звати нам? Що? З-під санкційних каналів звати експертів? Звати молодь, яка хоче жити по-людськи. Ну, дивіться, яка в нас молодь. Єгор Фірсов – один з наймолодших народних депутатів. Я його вважаю. Я і за його голосувала, колись він у нас балотувався. Я його обожаю. Єдина людина, яка... А всі кричать, ви у цих старців, таких як я не без образ. Ви всіх їх хочете, щоб вони щось сказали. Вони їм заплатять усі. Кинулись, вони всі працювали на 112-му, йшли туди, заробляли гроші. Тепер додають нам пенсії. Мало, мені цей раз не додавили. Але я живу, я з молоддю, я хочу їх чути. А не оцих, всіх політологів, які по 20... які сидять у Раді по 20 років, які сидять отут на всіх каналах, ходять і так от туфту гонять, пробачте мене за нецензурну висвітлю. Почули ми вас. Ні. Так можна? Почули. Спасибі вам за дзвіночок, ну багато емоцій, потім будемо розбиратися. Дякуємо. Спасибі за дзвінок. Колеги, я також принагідно додам, що нині триває засідання фракції «Слуга народу», і ми стежимо за тим, що відбувається там. І зараз маємо нагоду поспілкуватися з народною депутаткою від фракції «Слуга народу» Роксоланою Підласою. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Роксолано, вечір добрий. Дуже дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися з нами. Доброго вечора. Ну от нині стежимо за порядком денним. Знаємо, зокрема, є законопроєкти, власне, з приводу яких ви будете доповідати фракції. І, ну, хотіли би поговорити про приватизацію, яка має відновитися, має запуститися. Чи вкладається приватизація великих об'єктів якось в парадигму того, аби завдяки ній не підсилилися провідні промислово-олігархічні групи? Ми от щойно говорили про деолігархізацію і так далі. Чи закладені запобіжники, аби той великий бізнес, який нині має становище монополістів, не підсилився за рахунок тих об'єктів, які будуть приватизовані? Ну, давайте розбиратися, що означає «підсилився за рахунок об'єктів». Якщо мова йде про концентрацію на певному ринку, то в нас для цього є антимонопольний комітет, який видає дозволи або не видає дозволи, якщо бачить ризик, що буде перевищуватись концентрація якоїсь фінансово-промислової групи на певному ринку. Якщо ж мова йде про те, що якісь, як ви говорите, великі бізнеси будуть хотіти купувати
купити актив, який буде виставляти держава, але при цьому він не буде підсилювати їхні позиції на саме конкретному ринку, то ми абсолютно не заперечуємо проти цього. Якщо говорити про об'єкти великої приватизації, які будуть виставлені в першому півріччі на продаж, то це президент готель, завод «Більшовик», який насправді вже дуже давно не завод, і об'єднана гірничо-хімічна компанія. Наскільки мені відомо, ну, це такі активи, які не належать до основного виду діяльності більшості наших олігархів, тому тут якогось про якесь підсилення говорити не доводиться. Які цифри закладаються в бюджет щодо цієї хвилі приватизації? Загалом на 2021 рік закладено в бюджет 12 мільярдів гривень надходжень від приватизації. Такий план, принаймні, за розрахунками фонду держмайна, які подавалися до Міністерства фінансів, 3 мільярди гривень мають надійти від малої приватизації і 9 мільярдів від великої приватизації. І, власне, велика приватизація зараз заблокована рішенням парламенту. І тому для того, щоб забезпечити виконання державного бюджету, ми повинні її розблокувати. Пані Роксолано, ну ще кілька питань маємо до вас стосовно тієї теми, про яку ми обговорювали, виключення Олександра Дубінського з партії «Слуга народу». Як ви ставитесь до цього кроку партійної кадрової політики? Наскільки вам комфортно чи дискомфортно працювалося з цією людиною в одній політичній силі, в одній фракції? Ну, треба розрізняти фракцію і партію. По-перше, з фракції пан Дубінський був виключений давно, вже більше місяця тому, але він залишається нашим колегою по парламенту. Ми з ним стикаємося в сесійній залі і, в принципі, продовжуємо якесь робоче спілкування. І що стосується партії, то в партії я особисто з ним не співпрацювала, зокрема, тому що я належу до Черкаської обласної організації, а він до Київської обласної організації. Ми максимум бачилися на з'їздах загальних партій, а це достатньо рідко відбувається, раз на кілька місяців. Але що стосується самого рішення про виключення його з партії, я вважаю, що будь-який член партії, який не виконує статут і не виконує вказівки керівних органів партії, має бути, все ж таки, має нести відповідальність за свої дії. А ще питання маємо стосовно заяви вашого колеги з іншої фракції, фракції «Батьківщини», пана Волинця, який говорить про те, що Юлія Тимошенко веде з Володимиром Зеленським перемовини про можливе створення коаліції. Чи у фракції «Слуга народу» обговорюють це питання? Чи обговорюєте сьогодні на фракції? Яка ваше особисте ставлення до такої перспективи, якщо от буде такий політичний союз, ну і відтак депутати від «Батьківщини» або інші креатури претендуватимуть на місця в кабінеті міністрів? Це питання не обговорюється, в першу чергу, тому що в партії і фракції «Слуга народу» немає потреби створювати коаліцію. Ми зараз маємо 245 народних депутатів і за Конституцією маємо всі повноваження коаліції депутатських фракцій. І я думаю, що доти, доки ми будемо мати більше, ніж 226 депутатів, ми не будемо входити в якісь політичні союзи в форматі коаліції. Ну і наостанок, багато сьогодні говорилося також в політикумі, і ми стежимо за цим, розмов про створення тимчасової слідчої комісії стосовно імовірного зриву спецоперації стосовно вагнерівців і стосовно того аудіозапису розмови між імовірно Віктором Медведчуком і імовірно Владиславом Сурковим. Ми знаємо, що опозиційні політсили, фракції не дали членів до цієї ТСК. Як ви ставитесь до цього? Чи розумієте ви їхню мотивацію? Які ваші очікування від роботи ТСК? Ви знаєте, я вважаю, що тимчасова спеціальна або тимчасова слідча комісія повинні максимально контролювати діяльність правоохоронних органів і не давати те, що називається, спустити на гальмах якусь справу. Тому, власне, такого ефекту і такого результату я саме очікую від будь-якої ТСК, і в тому числі від цієї.
Почули вас. Дуже дякую вам, пані Роксолано, за коментарі, за включення. Нагадаю для наших глядачів, що вмикалася наша до нас Роксолана Підласа, народна депутатка фракції «Слуги народу». Ну, почули ми, окремо будемо говорити сьогодні про кілька пунктів, про які я запитав пані народну депутатку. Ну, от, власне кажучи, повертаючись до теми нашої розмови про Олександра Дубінського. А чи не бачите ви, пане Єгоре, перспективи якоїсь такої відповіді з того табору після санкцій стосовно Дубінського, після санкцій стосовно Коломойського, після вигнання його з фракції, з партії? Чи може Ігор Коломойський зробити якийсь крок, який би, ну, так трохи підпортив порядок денний і президенту, і його політсилі, вивівши своїх депутатів, не знаю, створивши якесь напруження на тих ринках, на яких він присутній, енергетики і так далі? Ну, по-перше, напевно, хотів би подякувати дозвонювачці, да, яка підтримала мене. Можливо, я не знаю, можливо, сьогодні будуть і дозвонювачі, які підтримують Дубінського, можливо, такі є, от якраз подивимось щодо його підтримки. Ось, а якщо говорити про можливі виходи, ви знаєте, я добре також спілкуюсь з деякими депутатами в «Слузі народу», на що зараз перетворився Олександр Дубінський. Тобто, якщо він йде, наприклад, по лівому краю вулиці, да, і, точніше, на лівому краю вулиці стоять депутати, і він переходить на цей лівий край вулиці, всі депутати переходять на протилежний бік. Я до чого? Що всі розуміють, що Дубінський дуже-дуже токсична особа, дуже-дуже в токсичну історію він потрапив. Ніхто, я запевняю вас, ніхто з діючих депутатів не хоче мати з ним справи, навіть тих депутатів, які колись були ніби в одній групі з ним. Тому я вам 100% запевняю в тому, що ніяких кроків щодо, ну, наслідків щодо його виключення взагалі не буде. Єдине, що хотів би додати, я не погодився при всій повазі зі своїм колегою, про який каже, що ніби за нього проголосували там в окрузі люди. Слухайте, ну так що, ну в нас і за Януковича мільйони людей голосували, і за Лозінського, ну ви знаєте, в ОТГ проголосували, там людина, яка вбила людину, да? І ну, знову обрали, так, так політична голосують. Пам'ять виходить. Так буває, така політична пам'ять, іноді ну, такі люди, знаєте, і їм питання. Завжди виборці винуваті. Але і наше завдання тут, з вами, на цій площадці і на інших площадках, людям, завдяки вашому каналу, відкривати людям очі, що за таких людей, як оцей, голосувати не можна. Тому що подивіться на бігра. Так, тут почули. До речі, колеги, давайте перейдемо на таку нашу підтему про цей можливий політичний союз, щодо якого я спитав у пані Підласи. Так от, у парламенті тривають перемовини про об'єднання фракції «Слуга народу» і «Батьківщина». Принаймні, про це заявляє депутат з останньої політсили Михайло Волинець. Про це він сказав в етері телеканалу «Україна-24». За його словами, діалог провадять ще з минулого року. Також парламентар повідомив, що під час перемов порушували питання щодо входження частини нардепів від «Батьківщини» до складу Кабінету міністрів. Ну і разом з тим, під час з'їзду партії «Слуги народу» Володимир Зеленський закликав народних депутатів фракції до відповідального голосування за важливі для країни закони. За його словами, на таблі завжди має бути щонайменше 226 голосів від «Слуг». Також гарант закликав «Слуг» забути слова «так, але» щодо обіцянок народу. І він зауважив, що усі речі, зазначені в програмі політсили, треба виконувати. Ми будемо, звичайно, про це далі говорити. Ну, от така може скластися коаліція. Зараз запитаємо Вадима Івченка. З нами він є на зв'язку, народний депутат фракції «Батьківщини». Пане Вадиме, вечір добрий вам. Раді вітати. Доброго вечора вам і доброго вечора всім в студії. Ну, от обговорюємо слова вашого колеги по фракції Волинця про те, що тривають перемовини на найвищому рівні. Лідерка фракції спілкується з президентом Зеленським стосовно об'єднання в коаліцію. На якій стадії ці переговори зараз? Ну, ви знаєте, я думаю, що у пана Михайла потрібно запитати подробиці, якщо він так все знає. Я знаю, що ведуться перемовини з усіма, з групами, з двома фракціями. А з якими ще? З якими, окрім «Батьківщини»? Ну, з «Голосом». Так, окей, почули. Торгуються за людей і за зміну, скажімо так, уряду, щоб представити кандидатури, які увійдуть у склад уряду, і фактично це буде вступ певних фракцій в коаліцію. Є одна глобальна проблема.
Який соціально-економічний курс має вести наступний прем'єр? Що має відбутися так, щоб відбулася кардинальна зміна? Щоб дійсно люди побачили зміни, побачили ефективну діяльність Кабінету міністрів, побачили ефективного прем'єра і так далі, і так далі. Отут зараз ведуться, скажімо так, певні дискусії, що робити там з соціальним напрямком, що робити з фінансовим напрямком, що робити з кредитною системою, яким чином зробити так, щоб кредити йшли в виробництво, в промисловість, а не в облігації, спекуляції і так далі. Тобто багато йдуть таких от глобальних перемовин. Коли вони закінчаться, ці глобальні перемовини, тоді буде зрозуміло, хто під цю програму буде ефективним прем'єр-міністром. Бо якщо це буде програма знову спекуляції, ну, наприклад, якщо це програма буде заробляння грошей на грошей, а людям не будуть давати нічого, ну, наприклад, під таку програму точно не захоче піти прем'єром, наприклад, Юлія Тимошенко. Якщо це буде інша програма, яка буде повністю відпрацьована з федераціями, з асоціаціями, з громадськими організаціями, з експертами і так далі, тобто фактично повна зміна соціально-економічного курсу, тоді і буде відповідний прем'єр, який потягне відповідну, скажімо так, програму дій. А чи вже підготовлені прізвища від «Батьківщини», хто би міг очолити відомство? Ну, зокрема, багато «Батьківщина» останнім часом критикує Міністерство охорони здоров'я. Чи готовий представник від «Батьківщини» взяти відповідальність за те і показати результат, показати, що ви можете краще, ніж вони? Скажіть мені, будь ласка, от, і запитайте будь-якого гостя в студії, чи можливо побудувати Міністерство щастя? Одне міністерство не в змозі зробити щастя для всіх українців. Просто не в змозі. Разом з Міністерством охорони здоров'я потрібно, щоб працювало казначейство, Міністерство фінансів, ну і так далі, і так далі. Відповідні Міністерство юстиції, в тому числі, і так далі. Кабінет міністрів в цілому має теж працювати у відповідному напрямку. Тому децентралізація – це теж фактично одна з умов проведення ефективної медичної там реформи і так далі. Тому тут, звичайно, є комплекс речей. І я не думаю, що тут стоїть питання по міністру або по прізвищам. Зараз, почуйте мене, стоїть питання, про який соціально-економічний курс вести, щоб у нас уряди, пам'ятаєте, як було ще до 10-го року, кожен прем'єр щось показував. І коли він уходив, він мав рейтинг відповідний. А у нас же зараз 10 років всі прем'єри уходять, а рейтинга нуль у всіх. Розумієте? Тому що вони нічого не можуть змінити. А ситуація погіршується, погіршується і погіршується. Почули, пане Вадиме, вас. Дякуємо за включення, спасибі за коментарі. Вадим Івченко, народний депутат фракції Дякую. «Батьківщини». Ну от, пане Олеже, така конструкція. Чи бачите ви її політичні наслідки і результати? Це буде ефективніше для кого? Для «Батьківщини», що вони посядуть крісла і зможуть проводити, реалізовувати якусь власну політику? Чи це для них буде мінус? Бо кажуть, що бренд «Слуга народу» вже від того феноменального ресурсу, яким він був під час парламентських виборів, про який ми і говорили, ну він стає таким більш якорем, який тягне на дно. Ну, я думаю, що перемовин про коаліцію зараз немає. Але переговорний формат запущений, і запущений він, в принципі, був ще до Нового року, з двома фракціями, з «Голосом» і «Батьківщиною». Навіщо? Мова йде про попередження можливих політичних ризиків. Ну, наприклад, якщо завтра почнуть серйозніше ставитися до розкуркування пана Коломойського, то 30 депутатів, наприклад, виходять з монобільшості, виходять з фракції «Слуги народу». Що і такому... за майбутнє не дає голоси. Класика жанру. Що має робити президент? Він має мати козирі. Фактично, зараз він формує такі козирі. Але, принаймні, будьте впевнені, не думайте, що і з фракцією «Батьківщини» і «Голосом» не ведуть і та сторона перемови.
Це однозначно. Оскільки це політична і партійна шахівниця. І тою стороною ви зараз кого маєте на увазі? Я маю на увазі, наприклад, Коломойського. Аби вони не спрацювали з президентом. Так. І оскільки у нього теж є певний розрахунок з розхитом. Єдине, що мінус, у нього немає зараз політичної партії парламентського рівня, де б сразу же, наприклад, на дострокових виборах можна було завести більш-менш ґрунтовну фракцію. Ну, за майбутнє поки злітає, але лише в окремих фрагментах України, да, територіальних масивах, електоральних поясах. Тепер другий аспект. Не з батьківщини починайте дивитись на страховку. Так, да? З голосу? З голосу. Повірте, перша з фракції «Голос» зменшила критику президента і критику діяльності монобільшості. Подивіться по Фейсбуку, подивіться по ефірам, вони вже більш лагідніше ставляться до нинішньої влади. По другий момент, крім того, фракція «Голос» зараз сподівається далі якось виживати в умовах відсутності ефективного лідерства і після провалу з Вакарчуком, який, до речі, коштував «Голосу» значних репутаційних втрат, зокрема, це показали місцеві вибори, якось потрібно рухатися. І з притулою не зварили кашу. І начебто і в принципі просідання рейтингу, і Порошенко то росте там на декілька відсотків. Чому? Тому що за рахунок голосу. Голос, да? Звісно ж. Тому якось треба виживати. І або цей проект буде тоді хрест на ньому, і тоді можна спокійно входити до коаліції, в коаліцію «Слугою народу», бо не буде політичних ризиків в майбутньому. Або якщо розвивати цей проект, і фактично в коаліцію не треба входити, бо є певні політичні сподівання на майбутнє. Я до чого все ту розкладку таку складну доводжу? Що фактично, про жодну корекцію економічного курсу не може бути й мови. У президента є, в принципі, ядро, 100 депутатів, далі різні групи, там, хто пов'язаний з Ахметовим, хто пов'язаний з Павлюком, хто пов'язаний з Аваковим, хто з Коломойським, які, в принципі, зараз наскільки сильно прив'язані до ядра, що будь-яких важких рухів не буде. Але до певних дій. Зміни прем'єр-міністра, такої карти, яку розігрує, певно, Юлія Тимошенко, мабуть, не буде вона розмінюватися? Зміна прем'єр-міністра буде тоді, коли президенту захочеться зробити когось винуватого і повісити на нього серйозний ляп. І от це той момент, коли треба буде Шмигаля принести в жертву. Батьківщина чи може скористатися? Однозначно. Їхній хліб. Так. Зараз продовжимо. Є ще дзвіночок. Вечір добрий вам. Як вас звати? Звідки ви? Добрий вечір. Мене звуть Артем. Я сам з Черкаської області. Дуже до вас дзвоню вже не перший раз. Дуже нравиться мені ваша передача. І хотів би зараз поставити питання. От, виходить, буквально 5-10 минут назад у вас на відеосв'язі був представник партії «Слуги народу». Так. Ця людина говорила, що в партії «Слуга народу» знаходиться 200 з чим-то представників. І от спитати би, так, допустимо, нашого президента і оцю партію «Слуги народу», чого не можна об'єднати, і щоб було у кожного, як би сказати, представника определена відповідальність, щоб було з кого брати, якби, відповідальність, а не, виходить, прийняли бюджет, розділили по партіях, розбились ті, так скажемо, гроші, і не знаємо, з кого взяти, кого зробити виновним, і зараз друг на друга перекидують. Чого не розпустити остальні партії і розподілити 200 з чим-то чоловік, от, виходить? Хіба не хватить на кожне, як би сказати, ну, той відповідає за прем'єр-міністра, той відповідає ще за щось і тому подобне. Ну, такі серйозні засадничі речі ви говорите. Мені здається, якби був такий легальний план якось розпустити інші партії, «Слуги народу», мені часто так здається, обов'язково би ним скористалися, але от в них нема такої можливості. А як ви ставитесь до можливої коаліції між партією Юлії Тимошенко і Володимира Зеленського? Як вам здається, це може це був би дійсно такий сплав нових облич і ну, трошки старих, але ну, красивих, досвіду і молодості? От я, звісно, ваше питання почув, ну, поізвиняюся, от ви говорите коаліція. Скажіть мені, пожалуйста, сразу, що таке коаліція? Союз двох фракцій або більше у парламенті для того, аби, ну, реалізовувати свою політику.
В такому случае я скажу так, оце моє мнення, дивлюсь, може я неправильно щось скажу, но дивіться так, от моє мнення, да, якщо б, допустим, партія «Слуги народу» і Юлі Тимошенко осталися і цим управляли, а остальні партії якби просто розпустити, чи я не знаю, правильно це висловиться, може неправильно говорю. І тоді, звісно, да, було б і відповідальні були люди, і було б якби все вполне нормально. Почули, А коли, виходить, партії на місці і нема з кого взяти відповідальності, то для чого вони взагалі є в кожній партії по 200-300 чоловік? Почули вас. Спасибі за дзвіночок. Та, ну от, опозиція, виходить, не потрібна. Свобода часто в опозиції, переважно на національному рівні, але в західних областях свобода при владі. Пане Сидоре, особливо ж це, особливого контексту набувають ці думки про коаліції, бо відбувається ж підсилення одним штиком на Івано-Франківщині. Там знаємо, що пан Шевченко, якого відносять до друзів Коломойського, якщо він переможе на цьому окрузі, то буде плюс один штик або в «За майбутнє», або, може, в президентської політичної сили. Знаємо, що є представники від «Свободи». Там і від «Євросолідарності», так, до слова. Про оці боротьбу цих двох протилежностей, так здається, бо я підкреслив, що там нові, там старі обличчя, ну так видається за депутатським корпусом, батьківщини дуже досвідчені нардепи сидять, хто були міністрами, прем'єр-міністерками і так далі. Вісім скликань деякі сидять. От, може це дійсно користю було би для «Слуг народу» підсилитись таким десантом? Ну, почну з Франківщини, там дійсно на окрузі змагається Руслан Кошулинський, у якого є всі шанси перемогти і стати народним депутатом від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за цим округом. Власне, там відстає в кілька разів представник від «Європейської солідарності». І, власне, було би добре, щоб «Європейська солідарність», скажімо, зробила крок, показала, що проукраїнські сили, а так європейська солідарність саме так себе позиціонує, знаєте, могли би зробити такий крок, і відповіді поки немає на користь. А що стосується ситуації в парламенті, то, ну, я вам скажу так, «Батьківщина» як цілком прагматична політична сила, два роки будучи не при реальній владі, готова буде підставити плече монобільшості, ну, чи, скажімо, фракції «Слуги народу». Єдине, що я так бачу і вже зі слів, знаєте, по Фрейду, представника цієї політичної сили, вони думають про посаду прем'єра. Навряд чи хтось зараз запропонує Юлії Тимошенко посаду прем'єра. Це абсолютно, ну, по-перше, і вага цих політичних сил в парламенті, і, ну, знаючи Юлію Володимирівну, неможливо передбачити подальший розвиток подій. Тому, я думаю, будучи теж прагматами, «Слуга народу» навряд чи на це погодиться. А ось дати якусь посаду, наприклад, скажімо, Міністерство охорони здоров'я. Я думаю, що «Слуга народу», скажімо, пішла б на профіти такий розмін. Собі, але «Слуга» залишить збитки. Але нема дурних. Нема дурних. Да. Взяти. До речі, «Батьківщина». Да, «Батьківщина» не з тих, хто би, скажімо, в такий момент дали скажімо, такий, пропустили би пас. Хоча таке, скажімо, такий крок зі сторони «Слуги народу» був би логічним, тому що те, що зараз робиться в цьому напрямку, ну, це реально по повній програмі. Треба по повній програмі одні мінуси. Я от хочу буквально інформація з Житомирщини. Номер один зараз Житомирська область по ковіду. Величезна кількість летальних випадків, переповненість лікарень і повний провал кадровий, значить, владної вертикалі. Нещодавно на хабарі спіймали керівника управління охорони здоров'я, обласного СБУ. Фабула така: обілечували лікарні з спецфонду виділених коштів на ковід
10% вимагали відкат. І один із керівників лікарень заяву написав. Але це неможливо було. Це не то, що це рівень. Розумієте, всі знають, що управління охорони здоров'я працює в зв'язці з обласною державною адміністрацією. Там сидить керівник, призначений президентом. Не знати, значить, не міг. Вихідець зі служби безпеки. Тобто неможливо було, щоб він не знав. Тобто це фактично в зв'язці. Кадрових рішень немає. Всі мовчать, було включно з головою обласної державної адміністрації. Всі мовчать, як ніби нічого не сталося. Стежимо, та, не лише за Житомиром, в цілому за тими і областями. І спускається на гальмах ця тема. Ну, будемо якось певно окремо говорити, бо стежимо за тим, як, якими темпами йде кампанія з вакцинації, і як червоніє карта України, як було тієї осені взимку. Ну, от повертаємось до, на жаль, таких сумних тенденцій. Колеги, я пропонував би ще поговорити про одну цікаву заяву партії «Слуга народу», і потім будемо йти далі. Так от, партія «Слуга народу» проситиме президента Володимира Зеленського балотуватися на другий президентський термін. Про це на брифінгові після з'їзду політсили цими вихідними заявила голова фракції Давида Рахамія і голова партії Олександр Корнієнко. Давайте почуємо. Але є тільки одна людина в цьому світі, яка точно дасть відповідь на це питання. Це Володимир Олександрович Зеленський. Все решта, ми можемо там свої здогадки якісь робити, там припущення і так далі. Тому я думаю, що прийде час, і він точно всій Україні, кожному українцю дасть на це відповідь. Але ми будемо його просити йти на другий термін. Ми будемо, а як він вирішить? А як він вирішить, це ж його особиста річ. Сам голова держави раніше робив суперечливі заяви щодо його можливої другої каденції. Перед виборами він запевняв, що йде лише на один термін. Проте торік поточнив, що може висунути свою кандидатуру вдруге, якщо відчуватиме підтримку народу. Давайте згадаємо. Мое мнение, что президент может быть максимум 5 лет. Я могу объяснить свою позицию. Да, я согласен. Да? Вот. А потом будут все плакать, когда я уйду. Я про це говорив, що я йду на один строк, на один термін. Я знаю, що в інших країнах our Nord neighbors. Чи північні сусіди. Там люди бачать довгі терміни. Але у мене дуже мало років. Я йду на один термін, я як казав, я бачу, що робота складна, ніхто спасибі не скаже. Якраз про це моє запитання, пане президенте. Але якщо буде велика підтримка народу України, я зможу про це думати. Ну от давайте про це поговоримо кілька хвилин. Пане Ігоре, як вам здається, от таке формулювання бюрократичне «партія попросить», президент хай думає, це ну, якісь совкові традиції? А це щось нагадує єдину Росію? Це Офіс президента так хоче завуалювати своє бажання залишитись при владі? Чи нормальна демократична процедура, як це і має бути, дійсно партійне будівництво, як це від слуг вимагають, от дрібні ячейки всі висувають і от хочуть, аби лідер залишився? Як вам здається? Чесно кажучи, моє враження, ну, величезне фальстарт у цьому є, навіть зарано. Якщо зарано, звичайно, зарано, тому що, ну, давайте подивимось там на календар, скоро буде, як два роки, як Володимир Зеленський працює президентом. А ось, і ще попереду 3 роки роботи, ще навіть не екватор, як то кажуть. І просити, щоб він знову балотувався, ну, друзі, да, в мене там є певні товариші у фракції «Слуги народу», але я б їм порадив все ж таки відкрити програму, подивитись, чим вони йшли на вибори, зробити певні нотатки собі в цій програмі і, скоріш за все, побачити, що більшу частину того, що обіцяли, вони не виконали. Да? І зараз головне завдання, оці роки, які там так чи інакше залишились і президенту, і парламенту, а це ще роки праці, сконцентруватись, поки ще є певна, знаєте, така легітимність. Ви знаєте про те, що президенту і парламенту в останні півроку або навіть рік працювати важче, бо рівень підтримки менше, бо всі розуміють, що незабаром вибори. Таких собі важких рішень, да, гострих рішень приймається менше і так далі. А приймається популістично? Переважно популістично. Так було скрізь, там підвищення пенсій, зарплат і так далі, незважаючи на те, що економіка може не рости там, так? Сконцентруватись зараз на тому, що треба було виконати і що не виконали. Ось ви питали щодо уряду, мені дуже шкода, що в нас йде певна полеміка з того, а чи піде Шмигаль, а чи прийде Тимошенко, а чи буде ще хтось.
Да яка різниця з точки зору персоналів? Вибачте, Тимошенко вже два рази була прем'єр-міністром, і якихось карколомних змін ми не бачили. Треба дискутувати, якщо дискутувати на цю тему, щодо програми, да? Яке бачення взагалі уряду. От я відчуваю, що в цього уряду все ж таки програма надслабка. Ми не чуємо дискусії щодо стратегії. Ми не чуємо щодо, ви праві, що так, дійсно рада не затвердила. І немає, що Рада не затвердила. Туди виникає питання, реальне змістовне питання. Куди ми рухаємось? В який бік ми рухаємось? І чи є в нас план? Я відчуваю, що план або його немає, або він є в уряду, але він дуже-дуже заслабкий. Давайте ще глядача підключимо. Вечір добрий вам. Як вас звати? Звідки ви? Ну і давайте почнемо з того, чи підтримуєте ви можливий другий термін президента Зеленського? Добрий день. Мене звати Андрій. Донецька область, місто Рушківка. Дуже приємно. Особисто я не підтримую другий термін, так само, як і перший термін Зеленського, я не підтримував. Але зараз тему хотів би сказати. Пан Зеленський, звичайно, розглядає, залишитись чи не залишитись. Але для цього він розглядає практику тих попередників в Україні, звичайно. Для цього йому потрібні гарантії безпеки. Тому щодо посади прем'єр-міністра, або це буде знову людина, на яку можна буде кинути помилки його, свої та всіх інших, кого тільки можливо придумати, щоб скинути. Або це буде сильна людина. Ну, сьогодні розглядала в вашій студії Юлія Володимира Тимошенко. Звичайно, це сильний політик, але ж вона не буде згодна приймати на себе помилки не свої. Виправляти можливо, так чи ні, але приймати ні. Відповідати за чужі помилки вона не згодна. Просто... Якщо пан Володимир Зеленський, наш президент теперішній, захоче навіть відійти, кого йому залишати? Цю дивну команду, яка зараз вже ті треба, ті не треба, ті заслані козачки, хто їх засилав і куди хто дивився, то це не ясно. Але як йому тепер іти, він сам не розуміє. Що каже студія? Почули. О, дякую. Спасибі. Допомагаєте мені вести цю програму. Що скаже студія? Давайте запитаємо. Пане Олеже, які у вас думки? Чи зарано почали так от прощупувати громадську думку про третій термін? Другий. Ой, перепрошую. Може, це я вже за Фрейдом трохи повелився. Побачимо через 5 років. Знаємо, що спікери офісу завжди говорять про те, що один з мотивів, здається, Андрій Єрмак називав такий один з мотивів, що складно ті процеси, які Зеленський почав за 5 років їх завершити, зокрема, і деолігархізацію, і таке масштабне реформування. Так, мені трішки краще, я не політик, тому я можу собі дозволити деякі речі говорити прямо і відверто. Да? Пам'ятаєте всі товариша Саакашвілі в Грузії? Пам'ятаєте, який чудовий крок він зробив, знаючи, що свій термін він не досидить? Що він зробив, пам'ятаєте? Він подав відставку достроково. І вмиттю переобрався через деякі терміни. А тепер дивіться сюди. Певний час проходить. По-перше, якщо порівняти, наприклад, з тим Порошенко, то крім армії, мови, віри, Петро Олексійович, в принципі, нічого нормального, адекватного не зміг за підсумках п'ятирічного. Чекайте. Він навіть не зміг його продати, цей безвіз. Він не зміг його електорату продати, вибачте. Це окреме питання, якщо б тут був гість, який представляє Євросолідарність, я б йому це задав. І він знає про це. Давайте до Зеленського. Якщо наприкінці березня мають бути дострокові президентські вибори, однозначно, вже не в першому, але в другому турі знову буде переобраний Володимир Олександрович. Ні соціологія, яка зараз є. Кожна соціологія це підтверджує. Ми це знаємо, там рейтинг, Центр Розумкова, беремо КМІС, беремо помийки, які штампуються, рейтинги для ОПЗЖ. І, в принципі, ми бачимо тенденцію. В другому турі він знову переможе або Порошенка, або Бойко. Неважливо, не суттєво. З чим президент вже зараз може йти? По-перше, програма цифровізації країни. Певні починання і відверто Міністерство цифрової трансформації на своєму місці. Друге.
велике будівництво і вже запуск додаткових проєктів. Наприклад, велика реставрація цього року запускається. В принципі, новий заділ на 4 тисячі кілометрів доріг державного значення – це потужна хвиля і фінансова, і іміджева хвиля для президента. Зняття депутатської недоторканності, зокрема. Це не цікаво народу. Дивіться, запуск обігу дороги землі можна побачити, пощупати руками. Так само, як і Дію, також можна в телефоні оцінити. Це аргументи, які є вже. Правильно. Я кажу про речі, які вже достатньо тримають рейтинг президента. Далі. Антиолігархічна програма. Вона заходить на ура. Я думаю, що в офісі президента не дуже раді цій темі, бо вона ризикована з точки зору політичних боїв, які можуть розігратися і в парламенті, і поза парламентом. Але ця карта дуже важлива, оскільки вона буде подобатися. Якщо завтра проти Коломойського почнуться кримінальні справи, плюсуйте ще 10% рейтингу, незважаючи, що Коломойський захищав державний суверенітет України на посаді дніпропетровського губернатора в 2014 році. Є ще глядач, пане Сидоре, дамо вам також висловитись і по цій темі. Вечір добрий вам. Як вас звати? Звідки ви? Як ви? Яких думок про термін другий президента Зеленського? Ви про мене? Так, я до вас. Як вас звати? Ніка Танасіївна. Я румунка по національності. Я живу у Чернівецькій області. Я дуже люблю Україну. І так, я хочу сказати, що я дуже переживала за пана Зеленського, голосувала я, моя сім'я, і надіялася на якісь певні переміни, тому що він особливо обіцяв підтримати пенсіонерів. І коли прийшов пан Зеленський, ми дуже всі тішилися, і на превеликий жаль, він дуже розчарував мене, тому що я отримала, була в мене пенсія 1500 гривень, але пан Порошенко 100 гривень додав, що було 1637. І коли прийшов пан Зеленський, то мені не то, що додали, а навіть до цієї пенсії 1637 гривень. І 59 копійок з мене навіть зняли субсидію. І я залишилася без захисту. Мені 70 років. Тільки через те, що мій син у мене приписаний. Але він у 150 кілометрів живе від мене на відстані. І мені ніхто не допомагає. І я хвора. І тепер за його каденції, за ці 2 роки, мені додали лише 184 гривні. Скажіть, як мені далі за нього голосувати, якщо він свої обіцянки не виконує? Почули вас. Ну, все абсолютно логічно ви обґрунтували. Колега, зараз продовжимо буквально за пару хвилин, бо от почався брифінг Олександра Корнієнка, голови партії «Слуга народу». Давайте коротко послухаємо, про що говорить. Його з питанням, коли будуть якісь в цьому плані просування, як нам швидко цього очікували. Щодо акредитації журналістів, і це дійсно є така новина, я зранку її давав більше як офрек, але вже за день була інформація, кілька видань мене запитували. Дійсно, ми переходимо на системну діяльність, у нас буде створений медіа-центр, медіа-простір певний, його буде координувати, очолювати пані Марина Немиржицька, вона вам відома, є пані Юлія Полічук, прес-секретар партії, фракції, і відповідно ми запускаємо процес акредитації, він буде відбуватися найближчі 2-3 тижні. Ми завтра офіційно повідомимо видання всі по каналам комунікації, що буде входити у акредитаційну заявку, які будуть результати акредитації для кожного ЗМІ, скільки ми будемо давати посвідчень або доступів. Акредитація спрямована на покращення нашої взаємодії і зробити її більш простою для вас, більш прозорою. Нерідкі випадки, коли на якісь заходи партійні хтось не потрапляє через якісь причини, що він не встиг акредитуватися або не надійшла відповідь. От сьогодні мене запитували журналісти, що ми ніби спрямовуємо запит, відповідь не надходить, ми не приходимо, бо не знаємо, чекають нас чи ні. Акредитація дозволить нам відразу планувати роботу наших таких медіа-центрів імпровізованих. Ми завжди будемо знати, що у нас там 40-50 журналістів з посвідченнями, з виданими, і відповідно ми маємо розраховувати на таку кількість посадкових місць в залі, на таку кількість печенюшок,
надлишок, да, це теж важливо все враховувати і працювати над тим, щоб було комфортно і вам, і нам. З іншого боку, ми зможемо для себе розуміти, у нас до нас прийшла преса, чи активісти різних партій, чи представники підсанкційних каналів, що теж бувало, і так далі. Да? Тобто ми будемо цю діяльність робити прозоро. Точно ті, хто займаються журналістикою, ті, хто не займаються партійною пропагандою, вони для нас завжди очікувані гості на наших будь-яких заходах. Тому завтра цей процес буде запущено, ви всі будете в ньому поінформовані щодо його всіх етапів, будете, звичайно, приймати саму активну участь в нашій будь-якій діяльності. Наша влада є відкритою, це один з принципів нашої партійної доктрини, яку ми позавчора затвердили, відкритість на всіх етапах продукування, обговорення будь-яких рішень. Готові до ваших питань. Переходимо до цих питань, будь ласка. Будемо підтримувати. Це зрозуміло, що це президентська ініціатива, є і думка наших міжнародних партнерів, але головне розуміти, що тоді в кінці року був вимушений компроміс, позвав пов'язаний з обмеженням волі. Я думаю, що треба повернути все-таки все, як було, да, до стану того, коли Конституційний суд відмінив фактично цю важливу антикорупційну реформу, яка є, нагадаю, частиною безвізового пакету, щодо чого були відразу занепокоєння в наших європейських, в першу чергу, партнерів. Тому я думаю, що тут не може бути якихось протилежних думок, бо фракція буде підтримувати. Звичайно, я не виключаю, що будуть окремі депутати з окремою позицією, як це у нас часто буває, але в цілому у нас немає цього питання ні вільного голосування, ні якогось там звільненого. Да, тобто це законопроект на підтримку. Не обговорювали. Можливо, на захист деяких колишніх партійців, Максим Бужанський, зокрема, позбувся висловитися. Ні, не звучало на фракції жодних думок з цього приводу. Все, що можна було на фракції обговорити, ми обговорювали на етапі виключення з фракції. Да, тобто тут уже далі це питання внутрішньопартійне, воно вирішено, і там теж подалі його обговорювати. Ну, я думаю, що хтось може буде обговорювати, ми точно вже, мабуть, не будемо. Так, ми його попросили сьогодні на Погоджувальній раді включити до порядку денного тижня, і він дійсно на завтра стоїть. Якщо буде все гаразд із законами про землю, і ми не ув'язнемо в тисячах правок, то він завтра має шанси бути проголосованим. У нас знов-таки немає вільного голосування, це обов'язковий законопроект. Є застереження певні, є певні правки, які щойно обговорювались, пов'язані з фіксацією високої ціни, щоб не було заниження ціни. Але в цілому буде приватизація, має бути відкрита, ми про це говоримо. І я думаю, що будемо, широка підтримка точно від нашої фракції буде. А ви подивіться на, там є датировка, коли ці розмови були? Ні. Коли відбувались розмови між Семінським та Рудьковським. Ну, як я собі зрозумів, я не вчитувався глибоко, бо я ще не було часу, але як я зрозумів, ці розмови досить давнішні, вони, я думаю, ще тих етапів, коли про партію «Слуга народу» точно мова не йшла. А може йшла, але не в такому плані, що там вона буде балотуватися в Верховну Раду. Серед іншого, те, що на що я звернув увагу, що там мова йде про список, пан Семінський йшов по округу,
по 205-му, який він виграв як мажоритарний депутат. Тобто тут якби казати про ну, якісь такі підозри щодо нашої партії, яких в принципі і бути не може. Да? І там є цілий у нас пан Поляков на цю тему, який там ми в НАБУ з ним ходили, і там нічим це не закінчилось. А ну, якщо хтось комусь платив за балотування на округах, там де нема гарантії, що ти виграєш, ну я б таких людей іншими словами характеризував, то не парламентська лексика. Ну, скажімо так, перспективи є, але з законопроектом про опозицію якась дуже дивна історія. Колеги з опозиції не сильно хочуть його писати чомусь. Може тому, що він пропонує закріпити за опозицію не тільки права, а й обов'язки. Да? І хто ж захоче собі додаткові обов'язки і мати. Да? З іншого плану, я думаю, що це, звичайно, внутрішня справа опозиції, ми не будемо вмішуватися, але ну, враховуючи, що в нас є в парламенті мінімум там дві сили, які себе називають опозицією, одні прямо в назві це є, і ще там пару фракцій точно теж будуть претендувати, то буде питання, як визначити головну опозицію. Законопроект на це поки відповіді не дає, а опозиція знов-таки не хоче активно приймати участь в його розробці, тому ми чекаємо від колег, так би мовити, активності. Бо, ну, зрозуміла тут політична їх гра зрозуміла, вони хочуть, щоб влада написала закон про опозицію, який вони не будуть виконувати, кажучи, що влада їм придумала закон. Да? Тому поки колеги з опозиції самі собі не напишуть закон про опозицію, ми точно активничати не будемо, ми можемо написати ту частину, яка про коаліцію. Тому що таке питання теж постає, і пан Кокс, я мав з ним зустріч на минулому тижні онлайн. Це Пет Кокс, який місія була по реформі Верховної Ради. В нулій Верховній Раді зараз він знову нам допомагає. Він знову є активність, бо така пандемія нам заважала певний час. І він теж каже про те, що ну, у вас і коаліція не сильно то врегульована. У нас реально коаліція не сильно врегульована. У нас є в Конституції, є в законі про Кабмін трохи, як вносяться міністри. Є в регламенті якісь позиції щодо того, як відбуваються процеси, але там, ну, може, треба поговорити і додати там пункт про коаліцію, то ми на себе брали б як коаліція розробку саме частини про коаліцію, а колег з опозиції чекаємо з пропозиціями про опозицію, тому що ну, опозиція має сама собі визначити рамку, в якій вона готова існувати, але знов-таки питання, як визначити, хто опозиція, хто ні, це буде таке питання непросте. Завтра є, в середу є на комітеті, я буду підтримувати послідовно, я про це спочатку казав, що нам треба їх терміново призначити, як тільки буде витримана вся процедура. Хотів би сказати пару слів, чому так важливо було витримати процедуру, тому що виборчі процеси можуть бути оскаржені, і оскарження виборчих процесів йде по особливій швидкій процедурі в судах, і ми могли б мати ситуацію, ну, я вважаю, не дуже доречну, коли посеред посередині передвиборчого процесу, коли він вже йде, рішенням якогось суду місцевого, да, у нас був би зупинений виборчий процес, вже б там витрачені кошти, там створені комісії, наприклад, люди чекають виборів, да, і тут там якийсь суд зупиняє. Да, а зупиняє чому? Тому що не витримана процедура і немає рішення міської ради про визнання факту смерті. Воно треба по закону. Ми з колегами з партії «Голос» подали законопроект на днях про те, що таке рішення в майбутньому не треба буде. Що коли людина померла, це фіксується, як і в нормальному житті, фактом довідки про смерть, а не рішенням ради. Да? Тому що зрозуміло, що це простір для політичної маніпуляції. Дуже добре, що Харківська міська рада проявила добру волю і прийняла це рішення, але вона його все одно прийняла пізніше, ніж відбулись навіть такі дуже масові похорони пана Кернеса. А якби Харківська міська рада продовжувала, наприклад, не приймати це рішення, да? У нас би був, ну, фактично була б висутня документальна підстава, але факт смерті всі розуміють. Тому ми подали такий законопроект, щоб цю підставу виправити. А сам закон про постанова, точніше, про оголошення виборів в Харкові, вона буде в середу у нас в комітеті, далі вона може йти в зал. Немає термінової необхідності її приймати з точки зору процедури проведення виборів, тому що наступні вибори, на які вона потрапляє, це може бути остання неділя жовтня, можете подивитися дату, але треба, щоб постанова була проголосована не пізніше, ніж за 60 днів, це остання
неділя, відповідно, серпня, тобто до кінця цієї сесії, до липня, у нас є цей часовий проміжок, щоб її прийняти. Але ми будемо послідовні, і я думаю, як тільки комітет в середу прийме, вона готова виходити в зал. Ну, на цьому пленарному тижні може і ні, а от на наступному точно да. Те, що на цьому стояло, це зняття повноважень з тих депутатів-сумісників двох, які є. Я думаю, що це до цього питання на цьому тижні маємо дійти. Це пан Колихаєв, який став мером Херсона, і пан Скічко, який став губернатором, головою обласної державної адміністрації Черкаської. Я думаю, що воно є в порядку денному, ми до нього дійдемо на цьому тижні. Ну, сподіваюся, якщо в землі не застрянемо все таки. Ну так, як не застрягнемо в землі. Багато роботи у Верховної Ради цього тижня, будемо стежити. Послухали ми брифінг Олександра Корнієнка, голови партії «Слуга народу», заступника голови фракції «Слуга народу». Повертаючись до теми потенційного другого терміну, ну, виходить, що і тут рейтинги, мабуть, президента також трохи залежать від роботи Верховної Ради. Пане Сидоре, які у вас думки були по цій темі? Наскільки ну, от другий термін президента Зеленського, він ймовірний? І як вам видається, от останні кроки президента, він так, здається, розпочав, відкрив фронти проти одразу кількох олігархів, наскільки це дійсно допоможе переобратися? Ну, от ми бачили нарізку фрагментів із тут в Маріїнському парку, було таке, уже зовсім інша тематика, що, ну, якщо буде підтримка, тоді, можливо, я про це подумаю. Ну, дійсно, якщо підтримка буде, то, ну, про обіцянки забудуть. Це, в принципі, притаманно українським політикам. Тому треба дивитися, чи буде підтримка. А от те, що, в принципі, ну, останнім часом відбувається, ну, рейтинг почав зростати, і президент сильний в плані піару і таких кампаній. Останні речі з РНБО. Але запит суспільства є на публічні, публічні порки деяких осіб, з якими його пов'язували. В принципі, це все додає йому рейтингу. І тут головне, я як от громадянин, наприклад, так, я абсолютно підтримую те, куди, значить, на що направлені ці дії, так? І, власне, якби, якщо так далі і буде, так, то, в принципі, і не буде розходитися зовнішній фон з реальними діями, то, в принципі, ну, всі шанси є, що рейтинг Зеленського зросте. Однак, ну, це ж одне діло форма, а інше діло зміст. Тому, якщо, ну, ми говоримо про боротьбу з олігархами і так далі, то тут треба законодавчі зміни. Це той антиолігархічний пакет реформ мав би бути прийнятий. Важко про це говорити, якщо насправді президентська політична сила опирається на групи впливу тих самих Ахметова, олігархів, проти яких має боротися, Коломойського і так далі. Ми от останні 20 хвилин нашого етеру, колеги, я і пропоную поговорити про деолігархізацію, додам інформації, ну і ваших попрошу коментарів. Президент України Володимир Зеленський підтримав санкції Сполучених Штатів Америки проти бізнесмена Ігоря Коломойського. Обмеження запровадили через нібито причетність олігарха до значної корупції під час перебування на посаді голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Водночас глава держави заявив про різницю між великим бізнесом та олігархією України. Далі пряма мова. Працюємо над тим, щоб повернути в Україну кошти. Щоб повернути в Україну справедливість. Її головний принцип полягає в тому, що ми чітко бачимо різницю між поняттями «великий бізнес» та «олігархічний клас». А от прізвища тут не мають жодної різниці. Це Медведчук, Коломойський, Порошенко, Ахметов, Пінчук, Фірташ чи будь-хто інший. Важливо одне – ти готовий працювати законно та прозоро, або хочеш і надалі створювати монополії, контролювати засоби масової інформації, впливати на депутатів та на інших державних службовців. Перше – підтримується, а друге – закінчується. Ну і поговоримо трохи про статки українських олігархів. Редакція українського Forbes оновила рейтинг найбагатших українців. І от що маємо по їхніх даних, давайте подивимось.
Після Революції Гідності найбагатшою людиною в Україні лишився Ренат Ахметов із 12,5 мільярдами доларів. Віктор Пінчук був другим із понад трьома. 2,3 мільярда заробив Геннадій Боголюбов. На 200 мільйонів менше – його бізнес-партнер Ігор Коломойський. 1,5 мільярда у валюті мали Юрій Косюк і Вадим Новинський. За три постмайданові роки Ренат Ахметов утратив 60% своїх статків. Половину змарнував і Геннадій Боголюбов. Трохи менше розгубив Юрій Косюк. А от Костянтин Живаго, навпаки, збільшив свої активи. Тим часом Ігор Коломойський та Віктор Пінчук заробили дещо більше від 1 мільярда доларів. Цього року українським мільярдерам допомогли зростання цін на сталь і нафту. Ренат Ахметов збільшив прибутки до 7,6 мільярда доларів. Віктор Пінчук – до 2,5 мільярда. Трохи менше заробив і Костянтин Живаго. А от Ігор Коломойський здобув 1,8 мільярда у валюті. На 100 мільйонів менше – Геннадій Боголюбов. Ще на 100 менше – Петро Порошенко, який знову повернувся на верхівку переліку мільярдерів. Ну, така динаміка, зокрема, і минулого року, і в порівнянні з 2013-14 роком. Пане Ігоре, перебуваючи на посаді голови Державної екологічної інспекції, цей орган ухвалював рішення, які, ну, заважали бізнесу декотрих з перелічених осіб. Як вам здається, оці два роки президентства Володимира Зеленського, чи сильно вони заважають бізнесам цих людей, от про яких Форбс написав? Я вам хочу сказати, що навіть не деяким, я вам хочу сказати, що усім заважав, усім. Ось. І, але деяких ми встигли оштрафувати на мільйони гривень. Ось, ну, ви знаєте, що я пропрацював лише 6 місяців і далі перестав працювати, мене звільнили, в тому числі, тому що Державна екологічна інспекція не штрафувала, там, вибачте, бабусь, які торгують там якимось незрозуміло чим, да? А штрафували переважно великі підприємства, великий бізнес, в тому числі олігархічний. Це говорить про що? Це говорить про те, що воювати, звичайно, з таким потужним бізнесом, з усіма одразу, дуже-дуже важко і дуже-дуже складно. І я от те, що коли чув виступ Володимира Зеленського, на словах, звичайно, я його підтримую, дуже підтримую. Я на цих виборах президентських підтримував Анатолія Гриценка. І ось в Гриценка був прям окрема програма, пов'язана з, ну, боротьбою з олігархами. Значить, і ну, позиція була така, звичайно, що дуже добре мати людей, в яких є мільйонні статки. Це кожна країна буде заздрити, якщо є якісь мільйонери, мільярдери. Якщо вони платять податки. Да, 100%. Якщо вони платять податки, якщо вони чесно вміють грати, якщо вони обов'язково, ну, щось виробляють, скажімо так, да, або IT-середовище, або підприємці, промисловці, неважливо. Але вибачте, якщо ці люди використовують своє становище і втручаються в політику, купують засоби масової інформації і, вибачте, тотально зомбують людей, причому відвертою брехнею. Я зараз говорю про, наприклад, олігарха Медведчука. Ось. Або, наприклад, в них монопольне становище, і вони втручаються в державу, і антимонопольний комітет їх взагалі не чіпає. І таких, яких ви показали, там є також перелік тих, які зловживають своїм становищем, і антимонопольний комітет їх не чіпає. Про АМКУ зараз поговоримо. Тому головне завдання президента, в принципі усіх президентів, це позбавити олігархів і людей, які зі статками впливають на державу, позбавити їх цієї можливості. І якщо хтось погодився з такими правилами гри, йди займайся бізнесом, до побачення. Одна справа, залишаєшся, умовно кажучи, на арені, не погоджуєшся, завдання президента – давати таким людям по зубах. Долучаємо до нашої розмови Агію Загребельську, Державного уповноваженого антимонопольного комітету України 2015-2019 років. Пані Агі, вечір добрий, раді вітати вас на четвертому. Доброго вечора. Ми от говоримо про свіжі публікації Forbes Україна, які свідчать про те, що провідні українські бізнесмени, олігархи, для них минулий рік був достатньо плідним. Зокрема, Рінат Ахметов наростив свої активи більш ніж в 2,5 рази. Екс-президент Порошенко, говоримо про Пінчука, говоримо про Живаго, які, ну, дійсно посилили свої позиції. Разом з тим, економіка України зазнавала великих збитків, майже на 5% наш ВВП впав. Як вам видається, виходячи з таких тенденцій, за минулий рік олігархи переграли державу Україна?
чи ні? І чи і як вам здається, який баланс сил приблизно в цьому протистоянні? Однозначно, минулий рік ми можемо назвати роком, коли олігархи здобули багато перемог. Вони підсилили суттєво за минулий рік свої позиції. Ми це бачимо і по Форбсу, ми це бачимо і по тим журналістським розслідуванням, які були з приводу контролю того ж самого олігарха Ігоря Коломойського над державними компаніями, з приводу того, що ми бачили, що чинив ДТЕК в кінці минулого року і на початку цього року. З приводу кадрових призначень ми бачимо, чиї люди очолюють ті чи інші державні органи. З приводу того, що той самий керівник фракції «Слуга народу» нещодавно говорив про те, що фракція «Слуга народу» нібито абсолютно нормально переживе вихід з неї якихось депутатів Коломойського. Тому я вважаю, що минулий рік якраз олігархи пережили з перемогою і навпаки вони підсилили за 2020 рік свої позиції. А як вам здається, наскільки активно президент і його команда, які декларують те, що хочуть очистити український олігархат, очистити український бізнес, укріпити економічні фундаменти для української держави, наскільки активно і правильно використовують інструмент антимонопольного комітету, наскільки він ефективно і правильно працює ці два роки? Ви абсолютно правильно згадали про антимонопольний комітет. Чому? Тому що якщо ми візьмемо світові приклади, то я не знаю жодного успішного світового прикладу деолігархізації без активної роботи конкурентного відомства. Той самий приклад Сполучених Штатів України, який ми постійно згадуємо, там їх деолігархізацію, але це стосувалося не олігархів, у них це називалися люди борони-розбійники, робило якраз конкурентне відомство, воно приймало рішення, примусово ділило стандарт Ойрл, Рокфеллера і інші компанії. В Україні, на жаль, ми цього не спостерігаємо. Із-за чого я дуже стримана в своїх прогнозах з приводу деолігархізації, яка нібито розпочалася в Україні. Тому що антимонопольний комітет, ми не бачимо результатів розслідування по Дніпроазоту Коломойського. Ми не бачимо активності антимонопольного комітету в напрямку того самого ДТЕКу Ріната Ахметова. І навпаки, в кінці минулого року АМКУ мав би накласти штраф до 10% річного доходу компанії за порушення. А штраф було накладено у розмірі 0,8%, що взагалі, по суті, перебуває в межах статистичної похибки бухгалтерії компанії і так далі. На жаль, хоча антимонопольний комітет був повністю оновлений Володимиром Зеленським, сьогодні всі люди, які перебувають в керівництві цього відомства, це його креатури, це дуже близькі до нього люди. І антимонопольний комітет, ми бачимо, що він намагається не сваритися з олігархами, не проводити якихось агресивних дій в їх напрямку і навпаки бути таким комфортним, зручним і непомітним. Через це я кажу про те, що про деолігархізацію поки що говорити зарано, тому що незворотній процес деолігархізації може початися тільки тоді, коли конкурентне відомство почне приймати болючі для олігархів рішення. Дякуємо за включення. Почули вас, пані Агія. Спасибі, що включилися і прокоментували. Нагадаю, Агія Загребельська вмикалася до нас, екс-державного уповноваженого антимонопольного комітету. Дякуємо ще раз. До речі, колеги, повертаючись до порядку денного минулого тижня, пам'ятаєте, Сергій Лещенко, екс-нардеп, опублікував дані про те, що Рінат Ахметов або син Ріната Ахметова купив для батька чи батько для сина шикарний палац за 65 мільйонів доларів на березі Женевського озера. Ну і ми так в редакції внутрішньо дискутували, а чи є в тому якісь ознаки, ну не знаю, злочину чи конфлікту, чи якоїсь неправомірної якоїсь вигоди, чи ну і говорили про те, що ну по суті людина витрачає свої гроші. Якщо є претензії до їх походження, то цим мають займатися відповідні органи. А потім побачив дуже цікавий аргумент, не знаю, погодитись ви чи ні, бо все це в контекст деолігархізації, в принципі, вкладається, що, пане Ігоре, мабуть, вам тут більш відомо, що підприємства Ріната Ахметова не дуже вкладаються в фільтри, які мають стояти на тих трубах, які на його підприємствах викидають брудне повітря на Дніпропетровщині, Донеччині. Ну і, по суті, ці ж гроші, це мали би бути інвестиції в ці підприємства, аби дихали люди, які живуть в Кривому Розі, під Дніпром і де-інде, де є підприємство чистим повітрям, а от маємо палац. Пане Олеже, я маніпулюю, спекулюю, чи є в тому якесь здорове зерно? Як би ви рейтинг Форс би відкоментували?
Давайте я про Лещенка два слова, потім до Форбс. Тільки коротко, так, хотіли б про Форбс. Справа в тому, що пан Сергій хай визначиться, чи він член наглядової ради «Укрзалізниці», чи він журналіст-розслідувач, чи він має особисті якісь відносини і війни веде з медіахолдингом пана Ріната Ахметова. Бо вже надто багато у нього функцій. Так, тут почули. По Форбс. По Форбс. Ну, вже 30 років в Україні будується капіталізм. Побудували розвинутий капіталізм в клапках, да, з потужними фінансово-промисловими групами. Ви зверніть увагу, в якому, як перелік формував президент в своєму зверненні. Хто на першому місці? Медведчук. Людина, яка використовує в медіа в інформаційній війні проти України. Не треба мені розказувати, що між медіа Медведчуками і медіа, наприклад, Ахметова є різниця. Є одинакові спільні речі, і вони обидва медіа-магнати. Це не так. Медіа Медведчука використовувалися для інформаційно-психологічних операцій, в тому числі верхівки Кремля, для знищення і реалізації політичних ігор в Україні. Медіа, наприклад, того ж Ахметова, да, от кажемо, не мають втручатися в справи державні. Але принаймні медіа Ахметова займають більш-менш виважену лінію, демонструючи, наприклад, альтернативну думку. Це різні речі. Хоча обидва вважаються медіа-олігархами. Вірно? Вірно. Другий момент. Дивіться, президент, чи ризикує він зараз? Ризикує. Оскільки Кучма намагався завжди модерувати олігархічний пул, у Януковича перегиб в бік його власної свій родини. У Порошенка сам був олігархом і є, і залишається ним. До речі, його медіа – це взагалі великі три крапки. Ну, Петро Порошенко підсилився за рік на 200 мільйонів. Ми намагалися так зрозуміти природу цього, невже котирування Рошену якось підсилилися, чи може цукерки подорожчали? Ми зараз ризикуємо, коли почнемо говорити про які олігархи погані, ризикуємо той баланс, який є втратити між певним великим капіталом і українською владою, повністю втратити. Казав пан Фірсов з приводу, хай вплачуть податки. Ну, лиш, наприклад, МХП Косюка заплатив у 2020 році, здається, 4 мільярда гривень. Плюс проекти корпоративно-соціальної солідарності. Хіба це не внесок великого капіталу, в тому числі бюджет? Внесок. І принаймні він зараз на дотації. І СКМ багато платить, один з найбільших СКМ платників податків. Але є ж... А інші олігархи, інші, наприклад, Медведчук, навбаки, бере своїми руками ще і нафтогазові труби України. Через, завдяки іншому колишньому президенту, панові Порошенко. Ну, ось і все. Є олігарх, олігарху різниця. Тепер останнє питання, яке дуже важливо. Що це? Гра на публіку? Кейс для інформаційної війнушки? Чи це реальна олігархічна боротьба? Якщо зараз, якщо впродовж 4-6 місяців Зеленський не досягне певних успіхів в боротьбі, так званій боротьбі з олігархами, наприклад, то йому українські вибори це не простить. І якщо він зараз впрягся, вибачте за російську, в цей треба проект, показати результати, то він буде показувати результат. І окей, у нас ще окей, весна прийшла, цікаво. Зараз посадки будуть. Посадки ще хочете. Так. Пане Сидоре, ну, Свобода завжди говорить про те, що олігархів треба усувати, але ми розуміємо, що не завжди радикальні шляхи, вони ефективні, результативні, ну і чи можливо таких людей посунути від позицій медіамагнатів, від контролю за великим бізнесом. Чи є якийсь компроміс? Чи може дійсно держава знайти якийсь шлях, аби і користь була для держбюджету, бо ну хто буде проти того, щоб у нас було 100 людей, які мають статки більше там 10 мільярдів доларів. Але що заважає? Ми ж боремося за те, щоб українці були багатими всі. Але ви самі сказали сьогодні, Україна, як українська економіка, так, втратила мінус 5 сімей виграло. Це дисбаланс, який можна викорінити не просто там шашкою помахати. А потрібно, от є підказка для Зеленського, в парламенті уже, я не знаю, 7 років є пакет реформ, запропонованих депутатами від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це антиолігархічний пакет змін. Там є законодавство, великий бізнес, великі податки, малий бізнес, малі податки. Там є значить, примусові дії щодо держмонополій, там є повернення капіталів з офшорів.
і так далі, і так далі. І величезна увага приділить не тільки там антимонопольний комітет, який, звичайно, повинен працювати на підставі законів прийнятих, нових, але і має бути судочинство, це виборність суддів, повернути довіру до судової влади тільки таким, можливо, методом. Якщо буде все це в комплексі, то в Україну, Україна стане місцем, де куди захочуть вкладати гроші і українці, і не виводити їх, а повернути сюди і іноземні інвестори на українських нормальних правилах гри, і ті олігархи, про яких ми говоримо, просто будуть позбавлені бази для свого існування. Тому що багатих людей нам потрібно, хороший законослухняний бізнес має бути український, він має бути конкурентоспроможний на світовій арені, але за прозорими правилами гри. І ще раз підказка до Зеленського – підняти ці законопроекти, вони є, і проголосувати, якщо на це буде, звичайно, воля. Є політична воля. До речі, президент так висловився під час цього відеозвернення про те, що буде ініціювати перегляд рентних ставок на видобуток надр. Пане Ігоре, наскільки це сфера, в якій треба попрацювати? Бо говорять про те, що зараз шалено зростають рекордні ціни на залізну руду, на чому Живаго заробляє, Ахметов, а український бюджет не дуже. Так видається, принаймні, з динаміки. Угу. Але буквально хвилинка. Угу. Дуже коротко. По-перше, це питання розглядали на Раді національної безпеки і оборони. По-друге, щоб ви розуміли, з 91-го року по теперішній час було Держгеонадрами видано більше ніж 20 тисяч ліцензій на видобуток різних копалин. У нас є і літій, який дуже перспективний, є і бурштин, і багато чого. Ми взагалі дуже багата держава на щодо надр. І я знаю, за моїм навіть інсайдом, дуже-дуже, я не можу сказати, що більшість, але дуже багато цих ліцензій було отримано в корупційний спосіб. Не прозоро, не через аукціони і так далі. Утримувачі цих ліцензій, якщо вони їх отримали в недобросовісний спосіб, їх треба забрати. Я дуже сподіваюся, що, я знаю навіть, що Рада національної безпеки і оборони зараз робить цей аналіз, і якщо були якісь порушення, якщо були якісь корупційні речі, які будуть доведені, назад забрати до державної власності ці ліцензії. Ну, будемо лише стежити за цим процесом. Дякую, колеги, за цікаву розмову. Спасибі вам за дискусію. Я нагадаю для наших глядачів, що сьогодні гостями нашої студії були Олег Пастернак, політтехнолог, Єгор Фірсов, народний депутат 8-го скликання, і Сидір Кізін, голова Житомирської ОДА 2014 року.